У телефонному режимі з сімейним лікарем, а при невідкладних станах, виклик швидкої та комунікували під час карантину в Закарпатті у випадку погіршення стану здоров'я. Всі планові операції та лікування у медичних закладах краю не проводили. На щастя, нас всякі хвороби обійшли, тобто ні я, ні хтось з моєї родини не зверталися, все було добре. Тобто, взагалі за час карантину не зверталися до лікарів. Похід можна, але потрібно, я вважаю, проконсультуватися з лікарем, тобто зателефонувати, відповідно узгодити. Якщо щось невідкладне, то, звісно, буду звертатися. Поки що, на щастя, все добре, тому звертати поки що ні до кого не планую. До сімейного лікаря, в першу чергу, маю номер телефону, відповідно, зателефоную. А далі вже він розкаже, що робити. Я йду приватно, бо я зірвала плечати, мені треба ходити. Так що я йду, бо я так порозуміла, що в обласну обласна система. Так що чекала цілий карантин, але вже немає куди чекати. Плохо. Звернуся. Куди? На швидку. І приїде швидка і рішимо питання, куди, що і для чого. З 11 травня 2020 року карантинні заходи пом'якшили. Зокрема, послаблення обмежень торкнулося і роботи медичних закладів. Позитив є і в роботі сімейного лікаря. Якщо до сих пір сімейні лікарі працювали тільки в режимі телефонному або в інтернет-режимі, то тепер уже також можна буде до сімейного лікаря звертатися. Пацієнт може звертатися до сімейного лікаря вже на особистий прийом, але не нехтувати масковим режимом та тримати дистанцію 1,5 метра. А при огляді не забувати про засоби індивідуального захисту і дотримувати алгоритму не більше 4 осіб за годину. При невідкладних станах, які ви перечислили, що апендицит, і інсульт або інфаркт, то нічого в нас і не мінялося і під час карантину. Екстрені випадки, вони обслуговувалися екстреною нашою допомогою і довозилися відповідно до алгоритму транспортування хворого в той заклад, в якому це було прописано. Варто додати, під час карантину з'явилися скарги Закарпаттів про відмову наданні екстреної допомоги, яка не пов'язана з коронавірусною інфекцією. Зокрема, до редакції М-студіо зі скаргою звернулись жителі Мукачева, які розповіли, що через карантинні заходи справа іноді доходить до абсурдних ситуацій. У одному з лікувальних закладів хворим зі скаргами на апендицит пропонували почекати. Чи мають місце такі випадки в області, з'ясовуємо у Єлизавети Біров. Дуже важко в загальному так сказати, що хто був правий, що пацієнт був правий чи медик. Який в телефонному режимі його консультував. У нас багато є звернень, і скарги навіть були. В кожному випадку, якщо це є дзвінок на швидку, диспетчер детально розпитує пацієнта, що чим може бути пов'язана ця біль, з якого періоду ця біль, чим вона знімалася, чи взагалі нічим не знімалася ця біль. І в кожному випадку є тільки індивідуальний підхід. З пом'якшенням карантинних заходів дозволені планові звернення громадян, при цьому хворому необхідно записатися в чергу до лікаря, аби таким чином могли регулювати потік пацієнтів. Проте фахівці наголошують берегти здоров'я, не нехтувати правилами карантину, аби уникнути другої хвилі спалаху коронавірусу в Закарпатті. Ну а про ситуацію з прийомом хворих в лікарнях дивіться у підсумковій програмі «7 днів».